Після моторошної трагедії у російському Кемерові, де у полум'ї в торговельно-розважальному центрі загинуло 64 людини, перевірку систем пожежної безпеки обіцяють в усіх ТРЦ Дніпра. Але доки пожежники лише чекають на офіційний дозвіл, наша знімальна група провела власний рейд. Чи безпечно у найпопулярніших торговельних комплексах міста? Далі в сюжеті. На Дніпропетровщині понад 30 торговельно-розважальних центрів. 19 з них працюють на території Дніпра. ТРЦ відносяться до об'єктів з високим ступенем ризику, тому важливо знати всі правила безпеки під час пожежі та інших надзвичайних ситуацій. Надзвичайники розповідають, що у разі пожежі всі евакуаційні двері повинні бути відкритими. В об'єктах з масовим перебуванням людей, в тому числі в торгово-розвлекательних центрах, всі путі евакуації повинні бути оборудовані аварійним освітленням і указателями з надписью «Вихід» або «Бігущого чоловічка» зі стрілкою «Направлення движення». Торговельний комплекс «Мост-Сіті» – одне з найбільш відвідуваних місць Дніпра. За словами тамтешнього інженера, розважальний центр має все необхідне для безпеки людей. Наш торговий центр оборудований сучасною системою пожежної сигналізації, зібраний на датчиках ЕСР, адресна система. Кроме пожарной сигнализации, в комплексе существует автоматическое пожаротушение. Кроме того, комплекс еще оборудован системой дымоудаления. Вот. У нас расположено 23 вентилятора огромных стоят, которые стоят у нас на парковках, на крыше. И они при возникновении пожара включаются. У разі виникнення пожежі спрацьовують два датчики. За ними слідом автоматично вмикаються вказівники виходів. Яскраво-зеленим кольором вони спрямовують, куди треба бігти. Помимо цього, на двох мовах йде трансляція про те, що в комплексі відбувся пожар. Соблюдайте, не панікуйте і виходьте по стрілочкам. Крім того, весь персонал, включаючи охрану, у нас обучений. В случае возникновения пожара они бросают свои дела и занимаются эвакуацией людей. У комплексі відкриті всі евакуаційні сходи, і навіть на дверях передбачені спеціальні ручки антипаніка. Ми з определеною періодичністю проводимо учення протипожарні. Наш персонал знає, де що тушити, де підключати пожарні рукава, де брати огнетушителі і куди виводити людей. Наступний пункт ревізії – торговельний комплекс «Материк». Керівництво закладу не має жодних сумнівів у безпеці своїх відвідувачів. Торговий центр був построєний 10 років тому. Повністю соблюдені всі ДБНовські норми, будівельні норми, норми пожежної безпеки. У нас достатньо кількість штор пожежних. Все укомплектовано повністю пожежними щитами. Спринклерна система, димоудалення, оповіщення, сигналізація. Ну і все, що потрібно для того, щоб спокійно, в спокійному доступі вийти людям в случае якоїсь екстреної ситуації. Але більшість відвідувачів розважальних комплексів на правила пожежної безпеки уваги не звертають. Якщо ми були більш відповідальні, як громадяни, ми б звернули увагу на ці знаки, якщо їх не звернулися б до адміністрації торгових центрів і требували б у них наличия цих вивісок. Ну, обычно цель візиту в торговый комплекс или в развлекательный центр, она иная. Сделать какие-то покупки или информационная какая-то по скидкам и так далее. А ну, о плохом вообще-то человек не думает в обычной жизни. Кожна людина повинна пам'ятати, що прийшовши в торговельний центр, необхідно ознайомитися зі схемою евакуації. Це займе всього кілька секунд, але може врятувати життя. Тим часом 11 канал чекає на результати офіційної перевірки ТРЦ міст експертами ДСНС. Галіна Маякова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.